Я вітаю глядачів першого міського телеканалу. В ефірі програма «Інтерв'ю дня» в студії Олександр Хрищенко. Сьогодні будемо говорити про перемогу нашої криворожанки Інеси Доленик, яка сьогодні до нас завітала до студії. Будемо говорити про перемогу Інеси Доленик на літературному міжнародному конкурсі, що пройшов у Києві. Конкурс називається «Коронація слова». Шановна наша гостя, пані Інесо, вітаємо вас у нас на телеканалі. Дякую. А перш ніж поговорити про сам конкурс, так, я хочу вас запитати, розкажіть, будь ласка, з чого почався ваш творчий шлях, так, коли це трапилось, скільки було вам років, хоча б коли ви почали писати? Ну, це почалося дуже давно, майже в дитинстві. Справа в тому, що моя мама писала теж вірші, казки, і вона трішки мене привчала до цього. І тому я якось так складала маленькі такі казочки, там віршики дитячі. А потім, коли мені було 18 років, мама привела мене до літературної студії ДК Інгока. Там був керівник Веретєнніков Василь Федорович. І так почала я займатися в цій студії. А потім поступила інститут, і десь років на 10-12 я відійшла від літератури взагалі. Не писала нічого? Нічого не писала. Але Василь Федорович мені говорив, що ти все одно повернешся, бо якщо це в тобі є, то воно знайде вихід. Ну, так воно і сталося. Тому я дуже вдячна йому. Потім була Асоціація криворізьких літераторів з 2002 року, а потім був вступ до Національної спілки письменників України. Ну, такі етапи. Ну, беруть до себе в ряди національних літераторів, да, спілки України, вже беруть досвідчених, напевно, так, письменників, там, ну, поетів. Повинно бути кілька книг виданих, і їх оцінюють фахівці на предмет прийняти, не прийняти. До того часу ви вже скільки працювали? До того часу у мене було вже 6 збірок виданих. Цікаво, от якого жанру, так, ваші роботи і якою мовою ви пишете? Спочатку я писала виключно російською мовою. 4 книги мої видані російською мовою. А потім я почала переходити на українську. Видала дитячу збірку «Гойдалки» спочатку. Вона вийшла в 13-му році. І потім була збірка «Навпіл». Це вже доросла поезія. Українською, так? Українською, так. Пані Неса, от що спонукає, да, людей, ну, на власному прикладі розкажіть, перейти з російської, так, на українську? Що у вас спонукає? Розумієте, я завжди дуже любила українську, але в дитинстві з 5 по 9 клас я навчалася на півночі. З батьками ми були на півночі, і я з ними там жила, і, звісно ж, я там не вивчала українську мову. І я вважала, що я не досить гарно нею володію, щоб писати. До того ж, я закінчила філфак «Російська мова і література». Але оцей потяг у мене завжди був до української. І коли я слухала, наприклад, Ольгу Хвостову, да, от як вона гарно вела передачі, я просто заслуховувалась. Ну, а потім я подумала, ну, якщо вже мені так подобається, може, треба спробувати. І спробувала. І як оцінили ваші колеги, ваші друзі, знайомі? Що ну, сказати? Оця книжечка «Гойдалки», яка є, до речі, у всіх бібліотеках міста нашого, вона користується попитом у малечі. Бібліотекарі мені розповідали, що вона вже така зачитана. Тобто вона не лежить просто, її беруть, повертають, знов беруть. Ну, тобто. А книга «Навпіл», яка вийшла в 16-му році, наприкінці 16-го року, вона увійшла в трійку найкращих видань за версією міжнародного конкурсу «Лицар Карпат». Це версія, я так розумію, престижна?
Ну так, це міжнародний конкурс «Лицар Карпат». Василь Кузан його заснував. Він, до речі, очолює осередок НСПУ. Там у себе. Розкажіть от трішечки про ці книжки «Гойдалки» та «Навпіл», да? От ви сказали, вони для дітей, так? Ні, для дітей тільки «Гойдалки», «Навпіл» для дорослих. Да. От да. Окремо про ту і про ту книжку. Про що вона? Ну, «Гойдалки» – це дитячі вірші, такі з гумором, дуже добрі. На яку от вікову категорію розраховані? На яку вікову категорію? Ну, десь це з 5 років і десь до 5 класу, до 6 можна читати. До там речі, є. І в школи мене запрошували, і дітки вчать на пам'ять залюбки ці віршики. Там є, я так розумію, повчальні так, моменти такі? Ну, вони тематика. Завуальовані, вони угу. так подані з гумором. Діти не відчувають, що це якесь навчання. Традиційні, да, такі в такому дитячі, традиційні? Дитячі, так, да, з гумором такі вірші, добрі. Ну, як повинно бути для дітей? Патріотизм є от? Можливо, не в «Гойдалках», можливо, в «Навпіл». «Навпіл», так. Другий розділ – це повністю от якраз така тема. Ця книга була видана тоді, коли вже була в нас і війна, і революція гідності. Тому ці теми там представлені. Ну, тобто повністю другий розділ книги – це оця тематика. І патріотичне виховання. Патріотичне, так? Ну, патріотичні вірші, філософські вірші. Ну, тобто, моє ставлення до того, що відбувається. От про що найбільше ви пишете? Ви кажете філософські вірші, так? Так. Філософія – це така неосяжна наука, да? От, якщо от про, говорити про те, що найбільше, що от хвилює кожного автора, так він висловлює свою якийсь, так, свій світ внутрішній. Ну, про що ваша робота? Ну, мої вірші про те, що мене особисто хвилює, дуже хвилює. Тобто це такий відгук на події чи на емоційний стан якийсь. Чи, ну, тобто це просто відгук мій власний, внутрішній, на щось, що дуже-дуже мене хвилює. А ваша оцінка, можливо? І моя оцінка, так, але вона подається не в лоб, а ненав'язливо. Так, ненав'язливо, так. А, то що ж надихає авторку? Пані, ну, Несла. Будь-що може надихнути. Може дощик надихнути. Ну, будь-що. Це ж життя. Дякую. Основна так, тема нашого ефіру – це все ж таки участь у вас як на міжнародному літературному конкурсі «Коронація слова» в Києві. Розкажіть, будь ласка, от більш детально про цей конкурс. Так, коли він відбувся, так. Да, хто в ньому брав участь? Конкурс «Коронація слова» – це дуже престижний літературний конкурс. Там є такі номінації, як роман, кіносценарії, п'єси, пісенна поезія. І от моя номінація «Як тебе не любити, Києве мій» – це невеличке оповідання про Київ. І подаються туди твори, які ніде ніколи не були оприлюднені. Опубліковані, оприлюднені навіть у соціальних мережах. У цьому відмінність цього конкурсу від багатьох інших. Подружжя Лугощів заснувало цей конкурс 19 років тому. В наступному році буде вже ювілейний 20-й конкурс. І я хочу сказати, що за ці 19 років вони дуже, дуже великих результатів досягли. А в чому саме? В чому саме? Ну, от, наприклад, була конференція перед цим конкурсом, де вони розповідали, скільки фільмів знято за сценаріями, які були відзначені саме на коронації слова. Скільки книг було видано в Україні, якими... ну, тобто, скільки перевидань було цих романів, де ще ці книги брали якісь нагороди. І це, ну, це такий вражаючий досвід, я вважаю, і низький уклін цим людям, які взяли на свої плечі такий тягар і несуть його вже 19 років.
Я вважаю, що на такому рівні робити цю роботу, це, ну, потрібно мати і розум, і досвід, і смак. Ну, тобто, це багато чого в собі має. А ви брали першу участь у цьому перша конкурсі? Перша брала участь в цьому конкурсі. І це мій прозовий дебют, можна так сказати. Тому що в різних конкурсах я брала участь і перемагала, і ставала лауреатом. Але завжди це була поезія. Я завжди представляла свою поезію. І вперше в своєму житті я представила прозовий твір. І мені дуже-дуже приємно, що він, ну, відгукнувся комусь. Тому що журі фахове там дуже. Там в журі і літературознавці, і філологи, і письменники. Ну, тобто це таке експертне середовище. Вони можуть визначити, вартий твір уваги чи не вартий. І на коронації слова було підкреслено, що дуже багато надсилається, тисячі просто творів надсилаються, і серед них потрібно обрати. От, хотів поставити питання, і частково ви на нього дали відповідь. Яким чином відбувається оцей процес виборення, так, участі? Або, можливо, вас от запрошують самостійно, або все-таки Ні. якісь конкурси? Людина, це у відкритому доступі є всі умови цього конкурсу. І ви можете надіслати. Будь-яка людина може надіслати свій твір і мати надію на те, що він буде оцінений, ну, так, як належить. Він Тому... називається «Як тебе не любити, Києве мій», так? Номінація називається «Як тебе не любити, Києве мій». Тобто в оповіданні повинен бути образ Києва, і цей твір повинен бути невеличкий за розміром, там є умови, скільки знаків. Ну, це все прописано, все можна ознайомитись у вільному доступі в інтернеті. І якщо декількома словами, ну, можливо, це нереально, так я сказав, передати, так от, який ви бачите Київ? От ви написали про нього, так? Який він у вашому розумінні? Ну, я дуже люблю Київ, я колись мріяла там жити. Ну, це таке місто, яке і юне, і древнє водночас. І гармонійно це все якось в ньому уживається. І новітні якісь тенденції, новітні оці, ну, як це кажуть, технології. І оці легенди древні, які просто... Ну, вони вже є основою Києва. І все це воно якось гармонійно уживається, і люди почувають себе, мені здається, в Києві, ну, дуже добре. Ну, коли я приїжджаю до Києва, я почуваюся дуже добре. Вдома? Можна сказати, що ви почуваєтесь? Я би хотіла там і бути вдома. Так. Але так сталося, що я живу в Криморозі. Ну. Існує думка, що от не кожній людині наша столиця, так, місто Київ, підходить. Ви погоджуєтесь з цією думкою? Ну, може, комусь і не підходить, мені підходить. Тобто вас, ну, не лякає, так, можливо, ось величезний цей потік людей, тому що там зрозуміло, що декілька мільйонів, там, я не знаю, скільки населення. Ну, тобто, не лякає. От, бурхливе от життя мені столиці, подобається. Так, вам подобається. Навіть оце бурхливе життя. Дякую. Я знаю, пані Несо, що ви, знову ж таки, з ваших слів, займаєтесь не лише цією діяльністю, але й ще пишете, так, у журналі. Журнал називається? Редагую. Редагуєте, ви, да, редактор, так? Я член редакційної колегії культурологічного альманаху Криворізького, який має назву «Символ», і який вже кілька разів поспіль брав участь у конкурсі альманахів «Рідкісний птах» у Дніпрі. І всі члени журі відзначали, який він змістовний, який він гарний, який він, ну, просто чудовий, не було слів чудовий. У людей, да, чудовий. А хто автори, так, от вашого журналу? Автори, так, наші, це наші люди, які займаються творчістю. Це художники, це письменники, це поети.
це навіть туризм. От ми представляли туризм наш криворізький. Да? Тобто це... Статті можна це положити і статті, так, це і творчість, і статті про творчість, і про творчих людей. Дуже різноманітні матеріали у нас. Дуже змістовні, гарні. Де можна подивитись, почитати, так? У бібліотеках можна подивитись, почитати. До речі, наш колись ми перемагали в міському бюджеті, але не цього року, а того, мабуть, року, і видавали за кошти міського бюджету журнал. Наш журнал, да. Ну, тобто не все так погано. Да, і кожен бажаючи може, правильно? Піти в бібліотеку і почитати. Звичайно. Скажіть, будь ласка, от у нас залишається декілька хвилин до завершення ефіру. А ваші побажання нашим телеглядачам, можливо, дехто бажає, дехто радить, що ви оберете? Побажання? Так. Ну, я всім бажаю здоров'я, творчості. І я бажаю всім радості. Кожного дня можна знайти якусь таку приємність і радіти життю. І скажіть, де можна познайомитися з творчістю Анеси Долени, хто, можливо, ще не ознайомлений? В бібліотеках нашого міста є мої книги. Будь ласка, знайомтеся. І в соціальній мережі теж. Так, в мережі Facebook я інколи виставляю свої вірші. Я дякую вам, пані Несе, за участь у нашому проєкті «Інтерв'ю дня». В програмі «Інтерв'ю дня» ми поспілкувались з письменницею, поетесою Несою Доленик. Говорили ми про перемогу у міжнародному конкурсі літературному, який називається «Коронація слова». Пройшов він в Києві. На цьому завершимо програму. Для вас працював Олександр Хрищенко. Сподіваємось, вам сподобалось. На все добре і будьте здорові!